Це, можна сказати, історичний експонат, тому що це перша тарілка із числа цієї тепер найбільшої на Україні колекції фаянсових тарілок з ручним розмальовуванням. І її особисто я знайшла на Гуцульщині у 1973 році, ще настільки не усвідомлювала тоді, який це раритет, тому що це одна із найдавніших тарілок. Датування її приблизно 1905-1910 рік. Саме з цієї тарілки з зображенням військового вершника австрійського виробництва почалася колекція фаянсових тарілок у Музеї народної архітектури та побуту. Тепер у збірці музею налічується їх 558. Вони датуються 19-м початком 20-го століття. Такими тарілками прикрашали свої хати у селах у Карпатському регіоні. Тепер вони прикрашають інтер'єри уже музейних експонатів у Шевченківському гаю. Музей старається якнаймога більше своїх предметів експонувати в об'єктах на експозиції просто неба. Вони є представлені у об'єктах, котрі були більш заможними, безперечно. Там на Вербівці, у хаті Трійця, там ще кілька, там є у нас на Закарпатті. Зараз побачити частину колекції фаянсових тарілок можна і у Пороховій вежі, де відкрили виставку Музею народної архітектури та побуту. Там експонується 50 тарілок. Виготовили їх здебільшого на фабриках Угорщини, Австрії і Польщі, а розписувалися вручну. Практично однакові ці тарілки, які показують жовнірів. Фігури стандартні, розташування стандартне, навіть оцей зелений колір, наведений губкуванням. Але все одно ви бачите певну зміну, і це видно, що кожна тарілка все-таки розписувалася вручну. Колекція фаянсових тарілок, яка у нас на цій виставці презентує Покуття. Загалом, в принципі, такі тарілки не були характерні тільки для Покуття, так вони там були притаманними і для стільських інтер'єрів хат, і для Буковини, і для Закарпаття. Але, власне, на Покутті оці такі яскраві плями тих фаянсових тарілочок, вони були дуже характерним елементом, таким дуже виразним елементом декору, які збагачували цю хату. Виставку можна оглянути до 30 листопада. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.